Ми сьогодні обговорюємо вчорашні події під час зустрічі у форматі «Рамштайн» на авіабазі у Німеччині. Бачимо, що німці не дали добро на танки поки що. Як вважаєте, які перспективи в цьому питанні? Чи зможуть вони дати або схвалити так це рішення, ну, принаймні до весни, коли, як кажуть нам аналітики, очікується наступ російської армії новий? Ну, звичайно, що нам би хотілося, це очевидно, щоб все озброєння йшло нам набагато швидше і в набагато більших обсягах. Насправді, достатньо багато озброєнь ми зараз отримаємо. І в останні дні прям відбувся такий серйозний прорив. І дуже багато країн заявило про дуже серйозні пакети військової допомоги Україні. Але, звичайно, на жаль, не все так супер ідеально, і є окремі країни, зокрема та ж Німеччина, яка, ну, так гальмує з цими питаннями, гальмує з передачею нам важкого озброєння, перш за все танків. Звичайно, щоб пояснити, чому вони так роблять, ну, з одного боку і складно, з іншого боку і легко, тому що зрозуміло, що їм все складніше придумувати якісь виправдання, чому вони це не роблять. На фоні війни, яка триває повномасштабно, яка триває вже майже рік, на фоні всіх злочинів, які вчинила Росія, на фоні всіх звірств, знаходити якісь аргументи, щоб вони виглядали адекватно і морально, щоб не передавати Україні якесь озброєння, ну, все важче. Але, звичайно ж, ми розуміємо, що є великий вплив все ще російського лобі в цих країнах, зокрема в Німеччині. Ми розуміємо також, що є багато факторів, які впливають, ну, це такий от, ну, страх, напевно, що якось Росія буде на це реагувати. Я, правда, не розумію природу цього страху, чого вони там бояться, особливо німці, що їм зараз може загрожувати, які кроки Росії можуть їм загрожувати. Звичайно, що, ну, ніяких виправдань цього немає, це просто боягузтво, це просто безвідповідальність, аморальність, я би це так назвав. Ну, але ж все одно не будемо, ну, скажімо так, робити акцент лише на негативі. Дуже багато озброєнь зараз Україна отримує, там величезний список. Це дуже серйозні озброєння, озброєння, які, ну, ще декілька місяців назад ніхто навіть не думав, що Україна буде отримувати, тим більше в таких кількостях. І все одно процес іде, і все одно зброя Україні передається. Тому тут так, неможливо, не настільки все ідеально, як би нам хотілося, тобто, але і не треба вважати, що це якась, ну, погана для нас ситуація. Загалом ситуація для нас добра з точки зору постачання нам озброєння. Зрозуміло. А коли ми вже, ну, під час цієї зустрічі, ми вже закликаємо наших партнерів, ну, і раніше це робили, думати і про винищувачі F-16, і про далекобійні ракети. В цьому питанні, як вважаєте, найближчим часом, теоретично навіть, ми можемо просунутись? Ну, це знову ж таки, якщо ми говоримо про далекобійні ракети, це виключно політичне питання, тому що це просто, знову ж таки, страх того, що очевидно, далекобійні ракети будуть використовуватися нами для ударів по самій території Росії. І, відповідно, вони цього там можуть побоюватися, якихось наслідків там і так далі, і тому подібне. Хоча, звичайно, це є повна маячня, тому що бавовна в Москві відбувалася і відбувається регулярно, і на достатньо глибоких їхніх тилах. І ніяк особливо нічого, скажімо, з точки зору якоїсь суперреакції Росії немає. Це по-перше. По-друге, щодо винищувачів, я думаю, що тут все ж таки більше не політичне, а в основному якраз таки технічне питання, тому що винищувачі – це питання їхнього технічного обслуговування, і це питання підготовки пілотів. Це непроста насправді історія, яка не вирішується там за пару тижнів чи навіть за пару місяців. Але я думаю, що і це питання рано чи пізно буде вирішено на нашу користь. Зрозуміло. Давайте проговоримо з вами поточну ситуацію, оперативну, яка зараз відбувається на Сході. Ви точно знаєте все з перших вуст. Хочемо почути, що там зараз у вас. Продовжуються бої, продовжуються спроби ворога чинити наступ, штурмові дії. Але українська оборона стоїть міцно. Наш батальйон «Свобода», наша 4-та бригада оперативного призначення «Нацгвардії», всі інші підрозділи Збройних сил
Нацгвардії, інших сил оборони, які зараз знаходяться на Бахмутському напрямку, конкретно про цей напрямок я говорю, продовжують виконувати задачі, наносити ворогу втрати. Так, ідуть важкі бої, але лінія фронту тримається, ворог отримує великі втрати. Зрозуміло. Скажіть, ми зараз говоримо про те, що і протягом тижня з експертами говорили, що дуже, вочевидь, хочуть росіяни, Путін, зокрема, розпочати велику війну найближчим часом. Питання, чим він може розпочати цю війну? Я так розумію, що жива сила в них є і буде вона так. Ми бачимо це, зокрема, по ситуації в Бахмуті. А ось озброєння. Чи є у них такі можливості, щоб повноцінно наступати і повноцінно знову йти великим таким наступом? Дивіться, у них є, звичайно, гарматне м'ясо, є у них достатньо багато ще старої радянської техніки. З одного боку, це, звичайно, не повинно створювати якусь відчуття, що у них дуже багато сили, бо це не так. Але з іншого боку, не треба недооцінювати, тому що ворога, в принципі, не треба недооцінювати. Його треба ненавидіти, його треба знищувати, недооцінювати не треба. Але все ж таки, навіть ця стара радянська техніка, це теж військова техніка, яку треба знищити в бою. Я не готовий зараз говорити, там, давати якісь оцінки, що там у них є, чого у них там немає, в якихось деталях. Очевидно, що їхні ресурси теж вичерпуються. Якщо вони вже зараз намагаються отримати озброєння з Північної Кореї і просять у них там снаряди, то це говорить, що у них, ну, м'яко кажучи, не ідеальна ситуація. Нам все-таки так чи інакше допомагає весь цивілізований світ, а в них ресурси вичерпуються. Але очевидно, що попереду ще дуже багато боїв, все буде вирішуватися на полі бою. Безумовно, ми переможемо, але я взагалі не люблю давати ніяких прогнозів. Тобто, я ще не чув ні одного прогнозу за цю війну, який би щось там реально прогнозував. Давайте не будемо займатися ерундою, давайте просто робити кожен на своєму місці все, що може для перемоги. А далі у нас є генштаб, який цим займається, планує, прораховує ці всі варіанти і знає, що робити. Тобто діємо по ситуації, так? Скажіть, будь ласка... Ні, діємо по плану. Діємо по нашому плану. Але наш план знає генштаб. Все, більш ніхто його знати не повинен. Зрозуміло. Давайте проаналізуємо, і я попрошу вас прокоментувати подію, яка сталася цього тижня. Ми побачили, що на будинках у Москві розмістили протиповітряну оборону. Вочевидь, це для того, щоб посилити антиукраїнські настрої, мабуть, серед росіян, або чи маєте ви якусь іншу версію, навіщо зробили це росіяни зараз? Ну, все йде по плану. Вони ж кажуть, що у них все йде по плану. От по плану у них зараз розміщення ПВО на будинках Москві. Ну, як це і планувалося. Ну, що тут скажеш? Ну, бояться, напевно, страшно їм. Чекають чогось. Напевно, не даремно бояться. І слава Богу. Так думаю. Любимо таке. Дуже вам дякую. Андрій Ілленко був з нами на зв'язку. Офіцер батальйону «Свобода» Нацгвардії, заступник голови ВО «Свобода».